Українців закликають на територіях, де відбувалися бойові дії, не відвідувати кладовища у поминальні дні, а також не влаштовувати травневі пікніки у лісах та парках, адже там можуть бути нерозірвані снаряди, ворожі розтяжки або міни. Бо насамперед сапери розміновують магістралі і об'єкти критичної інфраструктури. Загалом лише на Київщині майже за місяць рятувальники знешкодили понад 26 тисяч вибухонебезпечних подарунків від рашистів. І процес розмінування, ймовірно, затягнеться на роки. Бо один день війни – це 50 днів розмінування. Чи вистачить в Україні техніки і саперів, знає Олег Корнієнко. Це мінометна міна 82-го калібру. Знаходимо їх після, скажімо так, після бойових дій. Ці кадри ми знімали майже 6 років тому на Донбасі. Тоді під Бахмутом більше року було тихо. Але рятувальники майже щодня знаходили нерозірвані боєприпаси та міни. І лише за перші 5 років війни на Луганщині та Донеччині від таких небезпечних предметів загинуло майже 1000 цивільних людей. Понад 1500 зазнали поранень. Тепер схожа небезпека не лише на Донбасі, а й на Сумщині, Харківщині, Миколаївщині, Херсонщині, Чернігівщині та Київщині. Тут землі усіяні російськими залізячим, і час від часу на них уже підриваються мирні жителі. Прилетіли вибухонебезпечні предмети. Верні, прилетіли і не вибухнули. Є ті, які знаходились на позиціях, як ми бачимо зараз, і куди попала артилерія. Відповідно, є розкидання також вибухонебезпечних предметів. У середньому лише на Київщині за добу сапери виявляють і знешкоджують майже 2000 мін і снарядів. Території очищають за пріоритетністю. Перевагу віддають критичній інфраструктурі. Натомість ліси, деякі поля та навіть цвинтарі залишаються небезпечними. Тож і рятувальники закликають не ходити туди, а у разі виявлення підозрілих предметів негайно викликати надзвичайників чи мінерів. Максимально огородити це місце, щоб не було доступу мирного населення, щоб ніхто не постраждав. Подальшому ми приїдемо і зробимо свою роботу. Щоб повністю очистити переміром Київщину, потрібно щонайменше 2,5 роки, заявили у Київській обласній військовій адміністрації. Мовляв, один день бойових дій – це 50 днів розмінування. Але швидко очистити всі території рятувальники фізично не можуть. Тож до цього процесу тепер держава залучає приватних саперів. Вони розміновують переважно фермерські господарства. Ми залучаємо активно волонтерів, які, тобто це звільнених спеціалістів, піротехніків, які працювали або в Збройних силах, або в Державній службі надзвичайних ситуацій. Вони повертаються і на сьогоднішній день на волонтерських засадах допомагають шукати і відпрацьовувати ці зони, забруднені зони, яких є дуже-дуже багато. Розміновувати українські землі готові і закордонні сапери. Свої бригади до нас уже зголосилися відрядити Канада, Сполучені Штати, Польща і Британія. Разом із особовим складом вони передадуть нам спеціальну техніку. До того ж, в Україні вже 8 років працюють кілька міжнародних гуманітарних місій із розмінування, тож і процес має пришвидшитися. Щоправда, і відлуння війни навіть на звільнених територіях люди відчуватимуть іще не один рік. Олег Корнієнко, Факти, ICTV, Єдині новини.